Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні зібрані в Твоєму домі, і ми віримо, що Ти хочеш говорити до нас Твоїм Святим Духом. Ми довіряємося Тобі сьогодні в цей час і просимо, зроби наші серця готовими почути, і хай вони будуть доброю землею, в яку впаде добре зерно, добре сім'я. Ми сьогодні уповаємо на Тебе, любимо Тебе і славимо во ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка, браття і сестри. Слава нашому Господу! Я надзвичайно радий вітати усіх на другому потоці, радий усіх бачити. Щиро вітаю усіх, хто дивляться нас онлайн прямо зараз, будуть дивитися служіння в записі. Хай Господь благословить сьогодні кожного із нас. Адже у нас сьогодні, я б сказав би, невелике свято. Приблизно рік тому, у першу неділю липня, ми вийшли із повного локдауну і повернулися в храм, правда, на 5 коротких потоків. А сьогодні, через рік, ми тішимося, що ми можемо знову зібратися вже на повноцінне служіння і на 3 потоки. Давайте віддамо Богу славу, браття, сестри. Хочеться усім подякувати. Хочеться сказати, браття, сестри, без перебільшення, ми молодці, ми справилися. Ми витримали, ми справилися, і за це слава нашому Господу. Було непросто, були труднощі, були переживання. Але милістю Божою цей етап позаду, і ми рухаємося вперед. Взагалі, вміння рухатися вперед не таке просте, як може здатися на перший погляд. На превеликий жаль, багато людей, вони ніколи не йдуть вперед, а вони ходять максимум по кругу, по колу. Тому що вони не можуть усвоїти дуже простого секрету, відкритого ще апостолом Павлом. Апостол Павло колись сказав, в російському перекладі це звучить так, «забиває заднє, простираєсь вперед». Тобто, щоб піти вперед, потрібно відпустити те, що позаду. Але, як я зазначив, є люди, яким дуже важко відпускати минуле. Їм важко відпустити минулі конфлікти, образи, непорозуміння, минулі спокуси, минулі падіння, травми, невдачі. А дуже часто їм важко відпустити гріх. І вони не відпускають гріх, а гріх не відпускає цих людей. Тож сьогодні мені б хотілося поговорити на дуже просту тему, яку я назвав «Танці на граблях». Знаєте, в нас є приказка наступати на ті самі граблі. І, як то кажуть, чому би граблі не учили, а серце вірить в чудеса. І багато людей, вони постійно наступають на одні ті самі проблеми. Постійно отримують по одному і тому самому лобові. І дивуються, чого ж це так болить? Дехто адаптувався, він же граблі свої улюблені обмотав поролоном ручку. Звик носити з собою каску. Але хіба не простіше просто не наступати на них і просто уникати цих ситуацій? Тож, давайте сьогодні поговоримо, як вирватися з порочного кола. Коли я живу по принципу грішу і каюсь і грішу. Весь час одні й ті самі проблеми. Йдуть роки, а ситуація не міняється. І, можливо, якщо це сьогодні актуально для вас, я хотів би сказати добру новину. Браті і сестри, я вірю, що Ісус Христос є вихід, Ісус Христос дає перемогу, Ісус Христос дає свободу, Ісус Христос дає повноцінне життя з подостатком. Давайте Ісусу віддамо славу, і ми віримо, що сьогодні Господь буде звільняти, благословляти, міняти наше життя. Отож, перше, що нам потрібно, щоб вирватися із замкнутого циклу, це визнати проблему. Визнати проблему. Недавно я чув одну важливу думку від, здавалося б, людини невіруючої, від бізнесмена, який сказав, що проблеми трапляються в будь-якій системі. Але система, вона не характеризується проблемою. Система характеризується реакцією на цю проблему. Тобто, може трапитись проблема в компанії? Може. Може трапитись проблема в бізнесі? Може. Може трапитись проблема в сім'ї? Може. В домашній групі? Може. В моєму житті? Може. Питання не в тому, чи трапиться. Все можливо. Ми живемо на ідеальному світі. Питання в тому, як я на це відреагую. Визнаю цю проблему, почну з нею розбиратися, чи я прийму рішення зробити вигляд, що цієї проблеми немає. Дивіться, що каже Боже Слово. Дуже знайомий нам текст, але давайте ми звернемо на нього увагу. Я думаю, нам покажуть на екрані ці слова. 1 Івана, 1 розділ, 8-9 вірші. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо. І немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Браті і сестри, я хотів би, щоб ми запам'ятали дуже просту річ. Ми ніколи не змінимо того, що заперечуємо, ігноруємо і виправдовуємо. Якщо ти кажеш, що цього немає, а воно насправді є, ти це заперечуєш, ти ніколи цього не зміниш. Якщо ти ігноруєш, ти робиш вигляд, що цього немає, хоча воно завдає шкоди, але тобі легше грати роль страуса, який ховає голову в пісок і думає, що він заховався.
ти цієї проблеми не зміниш. І якщо ти виправдовуєш проблему, ти теж не зможеш з нею розібратися. Знову ж таки, недавно я почув ще одну цікаву фразу, але вже не від бізнесмена, а від одного пастора, який сказав, він сказав, якщо ти себе покриваєш, то Бог буде тебе викривати. А якщо ти себе відкриваєш, то Бог тебе покриє. Знаєте, одне з двох. Не можеш і ти себе покривати, і Бог твої гріхи покрити. Або ти їх відкриєш, і тоді їх покриє Бог. Або ти їх будеш ховати. І тоді прийде момент, і таємне стане явним, і сам Бог відкриє ці речі. Зверніть увагу на цей текст, який ми з вами прочитали. Що дає справжнє, щире, глибоке, відверте визнання? Воно дає не тільки прощення гріха. Тобто, що таке прощення? Я щось зробив, це є в моїй біографії, я почуваю за це провину, я за це каюся, і Бог закриває на це очі. Прощення має справу до минулого. Але воно дає трошки більше. Коли ми визнаємо, Він не тільки простить нас, Ісус не тільки простить нас, але що зробить? Очистить. Це слово «очистить» в оригіналі точно те саме слово, яке використовується у всіх Євангеліях, коли мова йде про очищення прокажених. Питання, яке стосувалось не тільки минулого, ти хворів, і ми розберемося з твоїм минулим, а питання, яке стосується їхнього теперішнього стану і того, що буде далі. Тому що очищення – це зміна ситуації, в якій я знаходжуся тут і зараз, і зміна мого стилю життя надалі. Очищений прокажений міг вернутися в сім'ю. Очищений прокажений міг знову почати працювати. Весь стиль життя надалі мінявся. Прощення розбирається з тим, що було до. Очищення з тим, що було потім. І от для очищення потрібно щире, глибоке визнання. Часто люди запитують, а чи завжди треба сповідь служителю, чи завжди треба цей гріх сповідати комусь іншому? І я завжди відповідаю так. Якщо цей гріх не систематичний, випадковий, достатньо просто покаятися перед Богом і сказати: «Господь, прости мене». І ми віримо, що Господь прощає, благословляє і очищає. Однак, якщо цей гріх повторюється раз за разом, ви знову і знову наступаєте на ці граблі, вони б'ють вас по лобові. Дорогі мої, краще прийти і визнати цей гріх, винести його у світло перед служителем, бо очевидно, що самолікування вже не працює, і вам потрібна інтенсивна терапія. Якщо це стало системою, вам потрібна стороння допомога. Погляд зі сторони, відкрите визнання, і тоді за вас молитва. І я вірю, що Господь поможе кожному з нас. Часто, коли люди приходять на сповідь, вони відчувають сором, щоб визнати свій гріх. Вони відчувають ніяковість. Вони наче знають і про таємницю сповіді, що про це ніхто не буде знати. Але все одно навіть одній людині це відверто розказати. О, це буває важко. І тому, коли людина відверто сповідується, я часто кажу, сам факт того, що ти знайшов собі рішучість прийти і про це розказати, це вже 50% перемоги над проблемою. Бо ці зусилля, які ти в цей момент приложив, вони показують в духовний світ, наскільки ти хочеш з цією проблемою не просто покаятись, а розібратись, щоб вона далі не повторювалася. Не просто вирішити питання минулого, а розібратися на майбутнє. І ви знаєте, я недавно отримав ще одне цікаве відкриття. Коли я читав також знайоме місце Якова, 5 розділ, я звернув увагу на те, чого не помічав раніше. Дивіться, що там сказано в Якова в 5 розділі. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви, хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє. От я десь до цього місця дочитував, але там цікаво далі. І молитва віри спасе хворого. І Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Як я раніше читав це місце писання? Я читав його як місце писання про можливість фізичного зцілення. Колись, 28 років назад, на підставі цього місця за мене помолилися, Бог мене зцілив від туберкульозу. І я вірю в те, що Господь зціляє, благословляє, вирішує проблеми. Але момент, на який я не звертав увагу раніше, Яків додає нюанс. Він каже, якщо прийдуть служителі молитися, і виявиться, що причина цієї проблеми знаходиться в духовному світі, і ця причина в гріху, то перш ніж молитися, потрібно визнати гріхи один перед одним, і тоді звершити молитву, і тоді ця молитва зцілить людину. Дивіться, в чому відмінність. Відмінність в тому, що ми можемо намагатися позбутися зовнішньої проблеми, не розібравшись з внутрішнім коренем.
Але Біблія показує, якщо ти намагаєшся вирішити зовнішнє, не розібравшись з причиною, то це те саме, що зривати бур'ян, але корінь буде лишатися в землі і знову буде давати про себе знати. Через це потрібно докопатися до суті. І я часто люблю це повторювати. Медицина допомагає, але медицина працює з нашим тілом, вона працює зовнішнім, вона діє зовні. А Боже зцілення завжди працює зсередини назовні. Воно починається з душі. І того, якщо потрібно зцілення тіла, дуже часто має бути зцілена спочатку душа, визнаний гріх, рішена причина, яка ховається всередині. І знаєте, що я побачив? Я побачив, що є одна річ, яка дуже сильно заважає нам признати свої гріхи. Заважає побачити корінь проблеми, захований в мені. І знаєте, що це? Це гріхи інших людей. Мою вину заважає визнати вина інших людей. А життя така штука, що дуже часто, коли трапляються якісь ситуації, то не буває двох однаково винуватих, чи один, верніше, винуватий на 100%. Завжди бувають двоє, завжди бувають троє, четверо, п'ятеро. І завжди, коли ти дивишся на інших, то складається таке враження. Я не раз це чув від людей. Я грішу, а ви на інших подивіться. А вони як грішать, а вони як роблять. То я ще в порівнянні з ними, я ще святий рівноапостольний. В порівнянні з цими грішниками, окаянами, які навколо мене. І тут серйозна проблема, браті і сестри, тому що ми не можемо розібратися з гріхами других людей. І Бог не доручав нам визнавати вину інших людей. Ми вправі визнати чию вину? Тільки свою. І змінити ми можемо з Богом разом тільки себе. Знаєте, але інколи буває, ото як в тому жарті, я недавно, коли думав над цим, згадав його, як два євреї прийшли в суд, і в них був конфлікт між собою, вони вирішили судитися. І в кінці кінців суддя постановив, щоб Іза посварився з Абрамом, і Іза не правий, і він має сказати: «Абрам – хороший чоловік, я ізвиняюсь». Іза каже: «Добре, я скажу». Він стає перед судом, перед всіма присутніми і каже: «Абрам – хороший чоловік, я ізвиняюсь». Суддя каже: «Чекай, Іза, що це ти сказав?» Він каже: «Ізвиніть, товариш суддя, слова ваші, но музика-то моя». І оце часто з покаянням так буває. Слова правильні, но музика. Ми вкладаємо зовсім інший смисл. У мене недавно була бесіда з однією сім'єю. Ну і знову ж таки, в сім'ї не буває один 100% правий, а другий святий і безгрішний. Якщо трапився конфлікт, є винуваті двоє, просто процент вини різний. І ось процент вини в цій ситуації, з моєї точки зору, був приблизно 70 на 30. 70% на чоловікові і десь 30 на дружині. І цей чоловік мені розказує, і він так емоційно говорить. Він каже: «Пастор, ти що думаєш? Я не знаю, що я не правий. Я знаю, що я не правий. Я каюсь перед Богом. Я як насварюся на неї, накричу на неї, як поскандалимо, якби ти знав, як я плачу потім перед Богом». І я думаю, ну, вроді все правильно каже. І потім він додає: «Але вона…» І починає розказувати, яка вона погана. Він це розказує, і я думаю: «Стоять». І раптом тут же Дух Святий мені показує, я вірю, що це від Бога було. Якщо в покаянні є слово «але», це не покаяння. Він кається, він може хоч лоба об землю розбити, хоч коліна стерти, плакати. Але якщо він кається і додає «але вона», чи хтось кається і додає «але він», «але вони», там, де є «але», там нема покаяння. Я почав зупиняти цього брата. Я кажу: «Давайте так, будеш це все говорити, я каюсь, я винуватий, що я гнівливий, я винуватий, що я сердитий, я винуватий, що я кричу». І потім зупиняєшся і кажеш: «Амінь». І він каже: «Амінь», але замість букви «А» ми все одно вилазить «Алмінь», отак от виходить. Все одно хочу сказати «Але». Я говорю: «Дорогенький, до цього моменту, як ти не визнаєш і не будеш займатися тільки собою, а не віддасиш Абрама, Ізю, Мойшу, я ізвиняюсь в Божі руки, хай він з ними розбирається. А ти розберися з собою, до цього моменту це не покаяння, це не рахується. Справжнє покаяння має справу з визнанням вини однієї людини, і це я». Це перший крок, щоб не ступати на ті самі граблі. Проблему треба визнати. Друге, браті і сестри, також дуже важливий момент, на який я хотів би звернути увагу. Щоб не наступати на ті самі граблі, не танцювати на тих самих граблях, потрібно оновлення мислення. Саме грецьке слово «покаяння», по-грецьки воно звучить як «метаноя», буквально означає «зміна розуму». «Мета» – це зміна, те, що змінюється, і «ноя» – це розум, мислення. Оновлення мислення. Часто ми говоримо цю фразу, і я її чув безліч разів, але кожного разу хочеться повторити її і собі, і, напевно, кожному із нас. Ми не можемо вирішити проблему на тому рівні мислення, яке нас в цю проблему привело. З тим самим мисленням, яке в нас цю проблему привело.
Це мислення, з яким ти прийшов в проблему, тебе сюди доставило. Щоб вийти з цієї проблеми, тобі треба поміняти мислення. Якщо навіть ти проблему визнаєш, ти навіть, можна сказати, покаєшся за нею, скажеш, Господь, я винуватий, але розум не поміняється, мислення не поміняється, ти все одно будеш поступати по тим сценаріям, як ти звик. Ти будеш поступати по тим моделям мислення, як ти звик раніше. І нейропсихологи говорять, що це проблема з мозком, оскільки якщо дія повторюється раз за разом, то мозок змінюється, і там вибудовуються нові нейронні зв'язки. І треба переламати цю систему, щоб старі нейронні зв'язки відмерли, а нові були створені. Це, знаєте, як стежечка. Якщо ти раз пройшов по снігу, то перший раз іти важко, другий раз іти вже легше, і третій раз ще легше. Так от, у нас в розумі є протоптані стежки, якими нам вже легко ходити. Чого? Бо ми ходили, ми так думали десятки разів. І коли стоїть вибір проложити новий шлях, оновити своє мислення, чи піти звичною старою стежкою, розум на автоматі, підсвідомо, він починає йти старою стежкою. І ми починаємо повторювати ті самі моделі, а потім дивуємося, а що ж це ті самі результати? Для того, щоб мати інші результати, треба почати спочатку по-іншому думати. І ось Біблія показує нам, що все починається з оновлення мислення. Саме тому, коли люди виходять на покаяння, коли в нашій церкві люди каються, що ми перше їм даруємо, браття, сестри? Ми їм даруємо Євангеліє і наставництво. Щоб вони почали міняти своє мислення. Якщо вони покаялись, визнали свій гріх, но мислення лишиться тим самим, то ці самі звичні дороги мислення приведуть їх в ті самі проблеми, ті самі гріхи. Їм треба оновити, як вони тепер дивляться на світ. Змінити світогляд, змінити погляд на світ, змінити ставлення свої, змінити свої звички. І в цьому допомагає Боже Слово. Дивіться, що Біблія говорить нам. В Євангелії від Івана, 8 розділі, 31-32 вірші, знову ж таки, класичний текст, сказано так. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. Якщо ви будете перебувати в Моєму Слові, тоді справді будете Моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Дивіться, цікаво. Я привів тільки що приклад на людях, які тільки приходять до Христа, але тут Христос іде далі, і Він показує, що оновлення розуму потрібно не тільки новонаверненим, воно потрібно усім нам. Чого? Що Христос каже? Кому Він це каже? Зверніть увагу. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. Мова йде про тих, хто вже в Нього увірував. Далі, чому Він їм це каже? Він каже, я кажу вам це для того, щоб ви справді були моїми учнями. Тоді справді будете моїми учнями. Тобто можна приєднатися до натовпу, який ходить за Христом, але не бути його учнем насправді. Чого? Бо ти насправді учень свого минулого досвіду, ти поступаєш так, як тебе вчать твої минулі помилки. Ти насправді учень людей, які тебе раніше щось розказали. Ти насправді учень гріховного світу. А Христос каже, я хочу, щоб ви стали насправді моїми учнями. Щоб ви тепер жили, мислили і поступали так, як вчу вас я. Господи, а як це зробити? Дуже просто. Пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Вільними від чого? Від гріха, від звичок, від залежності, від помилок. Вона поможе, істина поможе розірвати це коло, по якому ви постійно топталися. Пізнаєте істину. Браті, сестри, але зверніть увагу. Істина, вона працює подібно як мило. Для того, щоб вона могла діяти в нашому житті, її треба застосувати. Оце слово «пізнаєте» показує, що істина не поможе нам, так як не поможе нам мило, якщо воно лежить на полиці. Що треба, щоб мило нас очистило? Взяти і добряче примінити його до себе. Що треба, щоб фарба змінила колір стін? Просто занести фарбу в хату? Ні, треба взяти її і примінити до того. Я хотів би, щоб ми зараз глянули, як практично істина Божого Слова може поміняти наш розум. Я хотів би показати три таких підпункти, і щоб нам було легше сприймати, давайте ми глянемо на екран. Перше, що треба зробити, браті і сестри, виявіть, які саме думки приводять вас до гріха. Ворога потрібно знати в лице. До тих пір, доки ви не зрозумієте, що цей тип мислення, цей сценарій, ця реакція в вашому розумі приводить вас до гріха, ви не розберетеся. Це ще Біблія називає твердинями. Знаєте, одного хлопчика в недільній школі спитали, його сказали, як ти думаєш, що таке твердиня? Він почухав голову і відповів, напевне, це така тверда диня. Знаєте, я так спочатку засміявся, так само, як ви, коли це почув, а потім подумав, що таке твердиня? Коли в тебе в голові є твердині, то тебе голова робиться твердою динею.
до тебе неможливо достукатися, тому що в тебе там тверда диня, і треба цю диню змягчити. Ну, спочатку треба знайти ці точки, де є твій ворог. Що це за думки? Які моделі мислення впливають на тебе? Друге, відкажіться від них. Тобто визнайте, що це мислення, воно не ваше. Можливо, ви так думали роками, ну просто прийміть рішення. Далі це не моє. Це нав'язав мені диявол, це нав'язав мені світ, це нав'язали мені люди, але це не моє. Я буду мислити інакше. І третє, замініть ці думки істиною Божого Слова. Тобто вирвіть, але не просто вирвіть, бо свято місто пусто не буває, а насадіть на те місце Боже Слово. І коли ви помістите в ту сферу Боже Слово, це Боже Слово далі переможе цю твердиню. Воно сформує нові нейронні зв'язки, воно сформує нову звичку, нове ставлення і нові вчинки. Буквально декілька практичних моментів, як це може спрацювати. Наприклад, людина грішить, і ми думаємо, ну чого вона грішить, що ж вона робить? А насправді вона грішить тому, що в неї в голові є думка, нічого страшного. Інші, як я вже казав, ще грішніші. А в кінці кінців я потім просто покаюсь. Буквально недавно мені одна людина звернулася і каже, а можна я зроблю ось це, ось це, ось це, а потім покаюсь? Знаєте, в чому тут проблема? Це твердиня, значить людина так мислить. І я конкретну людину зупинив і сказав, в жодному разі не можна, бо тут вже ховається лукавство. Але багато людей так чинять. Виявіть цю думку, якщо вона у вас є, я згрішу, а потім покаюсь. Відкажіться від цієї думки. Яке місце Слова Божого можна насадити на це місце? На місце цієї думки неправильної. Наприклад, ви куплені дорогою ціною. І тепер не свої. Бо Христос купив вас, щоб ви прославляли Його в тілах і в душах ваших. І ось питання. Якщо ти розумієш, що ти не свій, ти куплений дорогою ціною, за твої гріхи, твої неправильні вчинки, Ісусу вбивали в руки цвяхи, проливалася Його кров, ламалося Його тіло, як ти в тверезому розумі можеш робити цей гріх, надіючи, що потім покаєшся? Бо ти просто людині вбив би цвяха в руку і кажеш, я тобі зараз заб'ю цвяха в руку, а потім вибачусь перед тобою. Ти б зробив би так? То як ти можеш робити так з Ісусом? Очевидно, що якщо помістити це слово, воно почне робити свою роботу. Ну або будь-яке інше слово, яке Бог вам відкриє. Но треба виявити проблему, на цю проблему відреагувати і замінити твердиню істиною Божого Слова. Наприклад, ще одна от ситуація. Людина робить гріх, і я теж часто чув ці пояснення. Я грішу тоді, коли я втомився. У мене був важке життя, у мене важкі стреси, я переживаю. І ось я приходжу додому, і мені хочеться зняти стрес. І саме тоді, коли мені важко, я закурив. Саме тоді, коли мені важко, я почав гортати не такі, як треба, картинки в телефоні. Саме тоді, коли мені важко, я випив пиво. Просто, щоб зняти стрес. Пастор, ну як ти не розумієш? Мені було важко. Що це таке? Це твердиня. Тверда диня. В людини в голові є уявлення, що якщо їй важко, значить їй можна більше, ніж коли їй легко. Тобто Біблія, вона пристосовується, розумієте? Вона така, от якщо тобі легко, служи Господу і будь чесний, праведний, не гріши. А якщо тобі важко, то Господь змилосердиться, дасть тобі скидочку. І скаже, ну, знаєш, ну, серйозно, братан, хорошо. Ну, я ж не знав, що тобі так тяжко, коли Біблію писав. Я ж якось забув поставити себе на твоє місце. І людина думає, що Бог їй, так сказати, в кавичках поспівчуває. І він зрадить своїй святості, чистоті, праведності і зробить їй скидку. Браті, сестри, ну, Біблія свята і безкомпромісна. І через це, коли ви виявите цю думку, їй потрібно відректися від неї, відказатись від неї, а потім посадити туди Боже Слово. Наприклад, таке. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І хто? Цигарета заспокоїть нас. Порнографія заспокоїть. Перегляд дурних серіалів заспокоїть. Що заспокоїть? І я заспокою вас. І коли ти посадиш це в свій розум і будеш зустрічатися з цією спокусою, чи зникнуть стреси, не зникнуть, чи буде важко, буде, але ти будеш зустрічатися з цією спокусою, і в тебе всередині буде це слово, ти будеш його прокручувати в розумі, то в потрібний момент ти зрозумієш, мені тяжко, але це признак, що я нуждаюсь в Ісусі. Це значить, що прямо зараз мені треба бігти до Нього. Це значить, що мені прямо зараз треба прийти в Його спокій, попросити Його утішення, Його підтримки. І ця проблема зникне. Ну, ще один приклад. Допустимо, в людини постійні проблеми з наріканням, з ропотом, з негативом. От я думав, а тут яке мислення лежить в основі? Знаєте, яке мислення? Якщо в корні розібратися, то мислення негативне, воно будується на простій штуці. Якщо людина нарікає, це значить, вона вважає, що чоловік, жінка, батьки, діти, держава, церква, пастор, неважливо хто, дали їй менше,
ніж вона заслуговує. Твердиня «я заслуговую на більше, а отримав менше». Знаєте, мені хочеться таким людям сказати, вибачте, зараз кажу не з Біблії, потім добавлю з Біблії. Слухай, дорогенький, дорогенька, запам'ятай, тобі, мені, кожному з нас, ніхто, нікому, нічого не винен. Все, видихни. А Біблія говорить, за все дякуйте, без перестанку моліться, завжди радійте. Біблія говорить, тим, хто любить Господа, покликаний по Його волі, все діє на добро, все на благо в твоєму житті. Ну, якщо в голові є твердиня, я заслуговую більшого. Значить, я, так сказати, мені не додають. От, як, знаєте, є історія про те, що одна людина дивиться на стакан і каже, що він наполовину пустий, друга, що він наполовину повний, а третя людина дивиться і каже, походу тут не доливають. Розумієте, їй не долили, їй не добавили. Викореніть це в свого розуму і насадіть туди Слово Боже. Ви знаєте, браті і сестри, коли ми навчимося цій простій практиці, реагувати на спокусу Словом Божим, це поможе нам вирватися із замкнутого циклу. І, звичайно, тут важливо зазначити, це не означає, що якщо ви будете оновлювати розум Словом Божим, то вам тепер можна і треба знаходитись в місцях і ситуаціях, де спокуси виникають. Бо, знаєте, можна піти в нічний клуб, сісти там і цитувати. Юношеських похотів убігай, юношеських похотів убігай. Так убігай! Буквально, тілом. Можна, знаєте, ходити, як у вас проблема з алкоголем, і ви були залежними, і ви ще відчуваєте цей потяг. Можна ходити через алкогольний ряд в супермаркеті і говорити, отойди від мене, сатана. То кожна пляшка дивиться і каже, ти від нас отойди. Ти відійди від сатани. Не йди, не роби того, де це може бути спокуса. Але, важливий момент, якщо навіть ти тілом не будеш знаходитись там, де тебе щось спокушає, но думками все одно не оновишся, то ти можеш сховатися в монастирі, закритися в келії, і буде як з тими середньовічними монахами, які від світу позакривалися, а в голові в них такі були фантазії, і такого понакручувало, що коли читаєш спогади їхні, то думаєш, ну, напевно, навіть якби були в світі, то б так не нагрішилися. Чого? Тілом ти сховався від джерела, яке тебе спокушувало, а мислення не оновилось. І скажу, останнє з цього приводу, ми підемо далі. Дивіться, що каже нам перший псалом. Мені так подобається, як він поєднує ці два моменти. Блажений муж, блажений чоловік, який, Слово Боже говорить нам, не ходить на раду нечестивих, не стоїть на шляху грішних і не сидить в зібранні розпусників. Не ходить, не стоїть і не сидить. Але, дуже важливо, наступний вірш. В законі Господньому воля Його, і про закон Його він розмірковує в день і ніч. Бо якщо він просто не ходить, не стоїть і не сидить, но він не помістить свою волю в закон Божий, через Слово Боже не буде оновлювати своє мислення, то він може там не сидіти, а в думках він буде там лежати, ви розумієте? І він може не ходити, але йому буде дуже цього хотітися, і він буде постійним рабом свого бажання. Але якщо він прийде до Божого Слова і оновить свою волю через закон Господній, то зміниться його воля, його бажання зміняться. Він не буде просто і «мені не можна, мені не можна, мені не можна». Він звільниться від «не можна». Він скаже «я тепер не хочу». У мене змінилося мислення, у мене змінилися принципи, у мене змінилися погляди. Я пригадую, як в підлітковому віці я переживав, не раз розказував про це, я переживав момент, коли почав поступово відходити від Бога, тілом знаходячись в церкві. Тілом я був в церкві, але моє серце вже було далеким від Бога. Буквально вчора я був в підлітковому таборі, у них був день покаяння, і підлітки, слава Господу, каялися. Знаєте, я завжди жартую, що підліткове покаяння – це щось особливе. Їх так легко звати до покаяння, каються практично 100%. Бо любий нормальний підліток усвідомлює, який він грішний. Вони знають, що вони грішні. Вони знають, всередині них це боротьба, це терзання. Хочеться, але колиться. Значить, розумію, що правильно, но щоб зробити оне, не нахожу, як каже апостол Павло. І в них оця боротьба, і ти їм кажеш, дітки, покайтеся. І каються практично всі. Но питання в другому, а що робити далі? І от коли я пригадував, я вчора цим ділився з підлітками, себе в підлітковому віці, коли я прийняв рішення, що я більше не можу жити цим роздвоєним життям, що я втомився від того, що я ні Богу не служу, і в світі задоволення від гріха не отримую, бо мене судить моя совість. Я просто опинився, як я часто привожу приклад, на паркані, і по цьому паркану, по цьому забору пустили електричний ток. То я пам'ятаю, коли я прийняв рішення покаятись, перше, що Бог дав мені в серце, я вірю, це дуже важливим було в моєму житті. В мене пробудилась якась неймовірна, я б навіть сказав би, надприродна спрага до Біблії.
Я Біблію читав, вибачте, запоєм. Просто не міг зупинитися. Я годинами читав Біблію, з'являлась вільна хвилина, я читав Біблію. Я пам'ятаю, як мій тато, який був тоді ще невіруючим, він заходив в кімнату, він дивився на мене і каже: «О, синок, читаєш?» А в мене тато дуже любить читати, і коли він бачив, що я читаю, його серце радувалось. І він дивиться на мене і каже: «Читаєш?» Я говорю: «Читаю». «А що?» «Біблію». Пішов. Другий раз заходить: «Що ти читаєш?» «Біблію». Знову йому не сподобалося це. Третій раз: «Ну що ти читаєш?» Слухай, ну невже нема книжок? Дивись, стоїть повне собрання сочинень Антона Павловича Чехова. Вальтер Скотт стоїть, історичні романи. Ну невже нема що почитати в хаті, крім Біблії? Одного разу він так з пересердя навіть грюкнув дверима, зайшов, я знов читаю Біблію. Він каже: «Знов Біблію читаєш?» Кажу: «Знов». «Ну і читай свою Біблію, ну і стань в кінці-кінці пастором». Хлопнув дверима і пішов. Я думаю, благословив. Сам того не знаю ще. Браття, сестри, звісно, що це, ну, так жартома, але насправді так і вийшло. Він сам не знав, напевно, тато мій, що він сказав. Але якби не перебування в Божому Слові, то я вам скажу чесно, я б не тільки пастором не став би, я вже, напевно, відступив би від Бога, тому що мислення б лишилося неоновленим. Друге – оновлення мислення. І третє, ми будемо йти до молитви. Третій момент, який дуже важливий, щоб не наступати на ті самі граблі, не ходити по тому самому колу, це близькість зі Святим Духом. Ми читали, що істина зробить нас вільними. Але дуже важливий є ще один момент, який стосується свободи. І ми теж знаємо цей текст. Це 1 Коринтянам, 3 розділ, 17-18 вірші. Господь є Дух, а де Господній Дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов дзеркаля, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Один із англійських перекладів каже: Господь є Дух, і де Дух є Господом, туди приходить свобода. Я подумав, тут щось є. Господь є Дух, і де Дух Господній владарює, панує, керує, веде, направляє, там буде свобода. Ви знаєте, ми всі знаємо і розуміємо, що коли ми приходимо до Ісуса, ми каємося, ми починаємо християнське життя, Дух Святий приходить, поселяється в нашому серці. Дух Святий свідчить нам, що ми діти Божі. Дух Святий стає нашим утішителем. Христос говорить: ви отримаєте Духа істини, який наставить вас на всяку правду. О, і це все прекрасно. Але мало прийняти Святого Духа. Браті і сестри, треба ще хоч інколи до нього прислухатися. Можна мати його в своєму серці, але не давати йому сказати нічого в наше життя. Дати йому підказку, дати нам підказку. Не дозволяти йому проговорити, коли ми маємо зупинитися, коли ми маємо пришвидшитися, включити перед нами червоне світло, а інколи включити зелене, коли нам не хочеться йти вперед. І все це робить Святий Дух. І ви знаєте, я недавно отримав просте відкриття. Настільки просте, що я аж здивувався, що раніше про це не думав. Я раніше думав, що я маю стати святим. Ну, начебто правильно. Біблія каже: будьте святі, як я свят. І я думаю, мені треба стати святим. Але парадокс, а як я грішний можу зробити себе святим? Я ж не можу. Я грішний по природі своїй, це і гріховна природа в мені живе. Ну, як я можу себе зробити святим? І тоді до мене раптом дійшло. Мені аж відкрилося, проясніло в очах. Грішник себе святим зробити не може. Святим може зробити тільки той, хто вже святий. І от Дух Святий, святий – це його природа, живе в мені, і він може мені помогти освятити мене. Коли? Коли я буду мати з ним близькі відносини, буду з ним спілкуватися, буду до нього прислухатися, буду водимий Святим Духом, він зможе тоді освятити, вплинути, іншими словами, і передати мені свою природу, вплинути на моє життя. З ким поведешся, від того наберешся. І люди, які мають близькість зі Святим Духом, стають святішими. Но я знаю багатьох людей, які намагаються стати святішими своїми силами. О, я знаю навіть цілі рухи церковні такого напрямку. І я завжди дивувався, от бажання навіть правильне, навіть при тому, що бажання правильне, стати святішим – бажання правильне. Но через те, що ці люди починають не з того кінця, вони хочуть стати святішими, а стають злішими, сердитими, причіплюються до всього. Вони такі святі, що аж страшно. І нема там справжньої святості. І ти думаєш: Господи, а чого так?
Знову ж таки повторюся, бо заходять не з того кінця. Дивіться, останнє відкриття, останній текст писання, і ми будемо завершувати. Що говорить Боже Слово? Галатам 5, 15, 16. Покажіть, будь ласка, на екрані. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Як працює людський розум? Як правило буває в житті тих людей, які хочуть справитися з гріхом своїми силами і стати святішими своїми силами? Вони читають навпаки. Я не буду слухатись пожадань тіла, російською мовою похотєй, і в результаті цього буду жити по духу. Так працює людська логіка. Но Біблія каже інакше. Біблія каже, починай з другої сторони. Живи по духу, і тоді ти не будеш виконувати пожадань тіла. А де логіка, Господи? А в тому-то й логіка, що коли ти такий, який ти є, я такий, який я є, грішний, з проблемами, слабкостями, похотями, буду жити з Духом Святим, то Він збереже мене від цих пожадливостей. Я буду з ним зустрічатись кожного ранку молитися. Я буду йти через день, радячи з ним, як мені поступити. Я буду мати з ним внутрішній діалог. Я буду прислухатись до його підказок. І тоді автоматично я не згрішу. Розумієте, в чому тут проблема? Недавно, ще одну деталь скажу, але цікаво. Недавно я звернув увагу, що Біблія каже, що сатана – це одне із його імен – Вельзевул, Бог-мух. А зараз така пора, що мухи всюди лізуть. Жарко, мухи залітають в вікна, якщо сітки на них не стоять, пролазять в двері. І Біблія каже, сатана отак діє, він бог мух. Демони похожі на мух. Сідають куди треба і не треба, і переносять всяку інфекцію. І лиши їм шпарину, і воно туди залізе. От сатана бог мух. Я подумав, точно, цікаво. Але є місце, куди мухи ніколи не літають, і ніколи не сідають. Я ніколи не бачив муху, яка сідає прямо в центр газової комфорки. Або муху, яка залітає прямо в киплячу воду. Я ніколи не бачив мух-камікадзе. Ніколи не спостерігав такого. Є місця, куди вони не лізуть. Лише їм шпарину всюди полізе, кроме того місця, де гаряча температура. І от Дух Святий – це вогонь, браті і сестри. І коли ти з ким поведешся, від того наберешся, коли ти спілкуєшся з Духом Святим, твоє життя стає іншим. Ти запалюєшся від Нього. І тоді в результаті спілкування з Духом Божим демони, диявол і спокуси не може до тебе доступитися. Ну як ти перепутаєшся місцями і будеш сам старатись зробити себе правильним, і потім в результаті пережить близькість зі Святим Духом, то ні одного не буде, ні другого не буде. Порядок такий. Живи по духу і не будеш виконувати пожадань плоті. І на завершення хочу задати одне питання. Воно стривожило моє серце, і я вирішив поділитися з вами, браті і сестри. Недавно я почув його і задумався. Один чоловік сказав, чи можеш ти згадати хоча б один день в твоєму житті, коли ти горів для Бога більше, як зараз? Коли ти був ближчим з Богом більше, як зараз? І як я про це подумав, то мені стало так трошки не по собі. Не знаю, я не буду просити вас підняти руки, так чи ні, але чи був хоча б один день в вашому житті, що ви були з Богом ближче, як зараз? А тепер ви далі. Що це означає? Скоріше за все, це означає, що ми віддалились від цієї близькості зі Святим Духом. І це означає, що Бог чекає, що ми вернемося назад. Бо Він хоче, щоб ми не просто вернулись на той самий рівень, а в Нього є для нас більше і ближче. Два тижні тому наша звукостудія приготувала цікавий проєкт. Я думаю, ви бачили, дивилися, слухали пісню «Ближе мій Бог к тебе». За два тижні вже на Ютубі тільки її подивилися 35 тисяч разів. І вона дійсно стала великим благословенням для багатьох людей. І так як мені випала така честь приєднатися хоч трошечки до цього проєкту, я вирішив поцікавитися, а хто цю пісню взагалі написав? Що це за пісня? Я почав читати про неї. І довідався, що її написала жінка на ім'я Сара Адамс у 1841 році. І ось Сара Адамс написала її в непростих обставинах. Вона прожила всього 43 роки. І останні роки свого життя, будучи до цього акторкою, граючи важливі ролі, вона опинилася закритою в чотирьох стінах. І все, що могла, це просто писати вірші. І одна із цих поезій, яку вона створила, написала, це була пісня «Ближе, мій Бог, к тебе, ближе к тебе». І коли вона написала цю пісню, вона стала знаменитою, ця пісня. Жінка відійшла в вічність. Її стали співати по різним церквам.
Є дані, що це була одна із улюблених пісень одразу кількох американських президентів. Один із лідерів Америки навіть помирав, шепчучи перед смертю: «Ближе Господь к тебе, ближе к тебе». Це були останні його перед смертю слова. На «Титаніку», коли «Титанік» йшов на дно, оркестр почав грати «Ближе Господь к тебе». Коли люди були в відчаї, в паніці, оркестр, останнє, що він грав без кінця цю пісню, натякаючи людям, що час підняти очі до неба. І ось я це все прочитував, аж доки не наткнувся на одну історію, яка ще глибше мене зачепила. Виявляється, ця пісня була частинкою дуже важливого пробудження, цікавого пробудження, яке сталося на Алясці. На Алясці в 19 столітті знайшли золото. І всі люди, яким хотілося обагатитися, рвонули туди. На заробітки. На золотий пісок. Понаїжджало різних людей. Злочинці туди поїхали. Люди з кримінальним минулим. І на Юконі почався робитися просто мотлах. Кожного дня вбивали на вулицях. За те, що ти знайшов самородка, тебе могли вбити, якщо про це дізналися. Бійки, п'янки, гулянки. В основному з'їхалися мужики. І там перетворилося просто це місце на філіал пекла. І ось в цей момент жінці на ім'я Євангеліна Бут, яка була донькою засновника такої організації, як «Армія спасіння», вона почула, і Бог їй положив серце, поїхати туди з групою місіонерів і почати там проповідувати Євангеліє. Вони приїхали на Юкон, вони приїхали в це місце, біля річки Юкон, і побачили, що ці люди абсолютно не готові слухати проповідь. Їхня проповідь була непотрібна для місцевих. Вони думали про одне – гроші, золото, збагатитися, випити, погуляти. І в кінці кінців ця жінка Євангеліна, вона не знала, що робити. Вона стала на березі річки, поставила свій оркестрик невеликий. І вони почали просто співати пісень. Християнську музику. Грати. І я не знаю, яким чином. Скоріше за все, просто за рахунок місцевості. Там була така акустика, бо передають, що цю пісню почули в самому місті. І люди, чуючи цю пісню в місті, вони почали виходити на берег. І вони просто грали. Вони співали «Ближе мій Бог тобі». І на цій пісні почали виходити усі роботяги. Спочатку 100 чоловік прийшли, стали, і мало того, що вони почали стояти там і слухати, вони почали співати з ними. Потім 1000. І за деякими даними, натовп зібрався в перший день до 25 тисяч. Ці служіння продовжувались кожного дня. І весь час, доки вони збиралися на тому березі, в місті припинилися бійки, в місті припинилися вбивства, в місті припинився розбрат. І місто переобразилося на цей період часу. Я не знаю, скільки це тривало, але в історії є такий момент, в історії Аляски. І ви знаєте, я подумав, а що таку роботу справило? Просто сама пісня. Ну так кажуть, що хтось із цих мужиків згадав, що мама колись цю пісню співала вдома. Хтось згадав, що ходив в церкву з бабусею. І щось таке дитяче, ось таке чисте, непорочне, воно всередині прокинулося. І він зрозумів, ближе Господь к тебе. А де я зараз по відношенню до Бога? Наскільки я близько з ним? Чи я не віддалився від нього? І вони почали йти. Ви знаєте, браті і сестри, я думаю, що це не пісня. Я думаю, пісня стала просто інструментом. Це сама ідея того, що Бог хоче бути близьким до нас. І це суть того, про що я сьогодні проповідував. Якщо сказати коротко, то визнання своєї частини вини, оновлення мислення і близькість з Богом – це і є суть покаяння. Одним словом, це покаяння, тільки не поверхневе. Господь, я ізвиняюсь. Ні. А глибоке, осмислене, свідоме. Я сьогодні хотів би, щоб ми могли помолитись. Давайте ми встанемо перед Богом. І якщо сьогодні ви відчуваєте, що Бог, можливо, показав вам якісь ситуації, які повторюються в вашому житті знову і знову, подібно тим танцям на граблях. Якщо ви сьогодні, можливо, побачили, що ви живете в якійсь сфері свого життя, в циклі, і вам треба його розірвати, вийти за рамки цього кола. А можливо, ви слухали мене і ви думали, в мене немає цих проблем. Але Бог хоча б в якісь детальки торкнувся вашого серця. І просто показав. Можливо, про визнання своєї частини. Можливо, про необхідність оновлення мислення через перебування в Божому Слові. Можливо, про близькість із Ним. Якщо хоч щось із цього, що ми говорили, сьогодні торкнулося нас, я хотів би, щоб ми прийшли зараз до Бога. І ми дозволили Йому провести ці зміни всередині. Визнали, попросили, щоб він оновлював наше мислення, і довірилися йому, і стали ближчими до нього.
Давайте ми помолимося, а потім приймемо потрібні рішення і будемо робити практичні кроки надалі. Господь, ми звертаємося до Тебе. Ми молимося, Дух Божий, прямо зараз. І ми звертаємося, знаючи, що Ти милосердний, Ти добрий, Ти люблячий. І Ти так хочеш бути близькими до нас. Ти ніколи від нас не відвертаєшся. Ти ніколи нас не лишаєш. Господи, якщо ми десь віддалилися від Тебе, то ми тепер хочемо вернутися і стати до Тебе ближчими. Просто покажи нам, що для цього потрібно. Можливо, хтось заплутався в якихось гріховних спокусах. Можливо, хтось заплутався і просто постійно повторюються одні ті самі помилки. І потрібно розірвати цей круг. Господи, дай Твою силу. І хай прямо зараз Святий Дух поможе визнати, запустить процес оновлення мислення. І хай обновиться близькість з Тобою. Ми просимо про це, Господь. Міняй нас, преображай нас Твій святий образ. Ми хочемо бути воістину вільними. Ми хочемо бути воістину Твоїми учнями. Ми хочемо не просто називатись дітьми Божими, але бути ними в суті своїй і жити воістину гідним християнським життям, служити Тобі, іти в небо і бути з Тобою близько. Дякуємо Тобі, наш Бог, во ім'я Ісуса Христа. І прямо зараз я хотів би також помолитися з тими людьми, які, можливо, прийшли до нас перший раз сьогодні. А можливо, ви не вперше у нас, але ви ще жодного разу не каялись перед Богом. А можливо, ви каялись перед Богом, але потім десь відступили від Господа. Друзі, я сьогодні хотів би сказати, гріх, спокуса, диявол, вони руйнують життя людей. Гріх калічить людей. Гріх нівечить людей. Гріх ламає людей. Диявол прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І якщо ви реально, чесно подивитися на світ, в якому ми живемо, ви скажете, це правда, це дійсно так. Скільки зла навколо. Але послухайте, Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти. Ісус Христос прийшов для того, щоб врятувати. Ісус Христос прийшов для того, щоб протягнути руку допомоги. І Він прийшов для того, щоб переміни в цьому світі почати з Твого і з мого серця. І перший крок – це сказати, Господь, прости мене. Я хотів би запросити вас до молитви покаяння. Можливо, ви перший раз сьогодні. Можливо, ви не вперше, але ви ще не каялись. Можливо, ви каялись, але ви відступили від Бога. Хочу сказати вам добру новину. Ісус на вас чекає. Він помер на хресті за ваші гріхи. Він хоче вас простити. Він один, хто може це зробити. Якщо б ви хотіли сьогодні покаятися, послухайте, ми не робили цього цілий рік, може навіть більше, якщо врахувати період локдауну. Але ми хотіли б відновити цю практику, щоб в знак свого рішення покаятися. Люди могли сміливо, чесно, відверто виходити наперед, а ми могли вітати їх і за них молитися. Якби ви хотіли сьогодні покаятись, де б ви не були зараз в цьому залі, я хочу запросити вас до цієї молитви. Пройдіть, будь ласка, наперед, щоб ми могли за вас помолитися. Хто хотів би покаятись? Хто хотів би сказати, Ісус, прости мене, Ісус, прийми мене, Ісус, очисти моє серце. Може, ви на балконі, спускайтеся з балкону. Може, ви під балконами, проходьте з-під балконів. Я знаю, що Дух Божий зараз торкається сердець. Я знаю, що Господь зараз говорить до сердець. Проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка. Ви йдете не до мене, я не прощаю гріхи. Прощаю тільки Ісус. Ви йдете навіть не в церкву. Церква – це місце, де вам будуть служити. Ви йдете до Ісуса Христа. В яку церкву ходити, ви приймете рішення самі. Але знайте, прощає гріхи Ісус, міняє життя Ісус, благословляє Ісус, любить вас, як ніхто вас не любить, Ісус. Ісус Христос сьогодні на цьому місці. І ми сьогодні так хочемо, щоб кожен, хто хотів би покаятись, він відгукнувся на це рішення. Він прийшов до Ісуса. Якщо ви сьогодні відчуваєте це, ще йде в вашому серці якесь вагання, боротьба, проходьте, будь ласка, ми почекаємо. Проходьте, будь ласка. Заради покаяння можна почекати, браті і сестри. Давайте ми ще привітаємо. Проходьте, будь ласка. Хто проходить, проходьте, будь ласка, друзі. Ідіть до Ісуса. Ідіть до Ісуса. Ідіть до Ісуса Христа. До доброго, милосердного, люблячого Господа. Слава Богу. Спасибі, Господь. Дякуємо, Ісус. Дякуємо, наш Бог. Дякуємо, Господь. Слава Ісусу Христу. Ми вже будемо починати молитву. Але, можливо, ви ще не встигли просто підійти. Проходьте прямо під час молитви. Проходьте прямо під час молитви. Слава Богу, ми бачимо, ще йдуть люди. Слава Богу. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Один поет сказав, к этому никак нельзя привыкнуть. Это как ребенка первый шаг. В покаянии, в трепетной молитве кается еще одна душа. Це прекрасно. Давайте ми закриємо очі зараз.
Я попрошу вас повторити молитву разом зі мною, але скажіть її від цього свого серця. Давайте ми разом скажемо. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. І дякую тобі. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося за тих, хто каються сьогодні. Ми просимо, щоб твоя благодать зійшла на їхнє життя. Щоб, почавши з цього кроку, вони далі слідували за тобою. Щоб мінялося їхнє мислення, їхня душа і їхнє життя мінялося від твоєї ласки і милості. Ми благословляємо їх, їхнє здоров'я, їхні сім'ї, рідних і близьких. Їхнє життя ми благословляємо во ім'я Ісуса. І дякуємо тобі за кожного. Во ім'я Христа. Амінь. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо разом з вами. Ми б так хотіли з вами познайомитися, зробити вам подаруночки в цей день. Будь ласка, не підіть з цього місця, щоб до вас не підійшли, зробили подарунок і благословили. Давайте ще раз Господу віддамо славу. Хай ім'я Господнє буде благословене.